Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. Від сьогодні, 29 січня, у Миколаєві оголосили карантин у 14 школах міста. З 30 січня на вимушені канікули відправляться вихованці ще 17 шкіл Миколаєва. З 1 січня 2019 року в українських центрах зайнятості почали працювати кар'єрні радники. Що це за спеціалісти, дізнавались наші журналісти. Тож про ці та інші події більш докладно. Від сьогодні, 29 січня, у Миколаєві оголошено карантин у 14 школах міста. З 30 січня на вимушені канікули відправляються вихованці ще 17 шкіл Миколаєва. Інформацію про карантин о 14 годині розмістили на офіційному сайті міськради. А саме навчальні заклади номер 1 імені Олега Ольжича, 11, 16, 24, 28, 30, 33, 39, 45, 47, 50-54, Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Чайки, гімназія номер 2, гімназія номер 41, економічний ліцей номер 1, юридичний ліцей, призупинять навчальний процес у вказаних закладах з 30 січня до 1 лютого 2019 року включно. Відповідне розпорядження підписано першим заступником міського голови Володимиром Криленком. Рішення прийнято з метою запобігання зростанню захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип. 23-го було 8 шкіл, потім 24-го було 15 шкіл і в п'ятницю 25-го було 36 шкіл. За результатами моніторингу на вчора, на понеділок, 28-го число, то більше 20% відсутніх дітей у зв'язку з захворюваністю було у 14 школах. Спочатку це було 13, до кінця дня ще з'явилася ще одна школа. Її немає в переліку у тих, що ви бачите на сайтах управління освіти, на сторінці Фейсбука управління освіти, з'явилася ще, додалася 10-та школа. Але поряд з цим хочу сказати, що ситуація буде продовжуватися далі. Як говорив Володимир Ігорович, що на підставі клопотань керівників закладів освіти ми будемо, якщо за необхідності, будемо знову ж таки призупиняти освітній процес. Миколаївська загальноосвітня школа номер 22 – одна з закладів, де тимчасово припинено навчальний процес. Тут навчається 1430 учнів. Станом на 28 січня 23% учнів не відвідували школу через захворювання. Тому з метою попередження подальшого розповсюдження інфекції, розповсюдження вірусних захворювань, було прийнято рішення про відновлення, верніше, про початок карантину. Домовилися, що карантин в нашій школі відбувається до кінця цього тижня. В четвер, в п'ятницю класні керівники будуть моніторити стан здоров'я учнів, і ми будемо точно знати, скільки дітей вийде в понеділок в школу, і будемо приймати подальше рішення. На час карантину робота вчителів у школі триває, а учні навчаються дистанційно. Сьогодні перший день, коли діти пішли на карантин. Це, ну, з точки зору вчителя, це не дуже добре, але ми розуміємо об'єктивну необхідність такої ситуації. Але діти без нашої уваги, без домашнього завдання, без можливості працювати не залишилися. У кожного вчителя створені і вайбер-групи, за допомогою яких вони мають можливість спілкуватися як з дітьми, так і з батьками, бо діти, ви розумієте, бувають різного рівня свідомості, вони можуть просто не доносити до батьків інформацію, що вони мають домашнє завдання, також з батьками теж спілкуємося. Є в Google платформи, є Moodle платформи, є зараз можливість спілкуватися з батьками, використовуючи їх електронні адреси. Отже, і діти, і батьки мають доступ до отримання інформації, до отримання завдання. Донька Олени Селезньової, п'ятикласниця Екатерина, навчається у 22-й школі. Дівчинка перехворіла гострою респіраторною вірусною інфекцією. Принесли до школи довідку. Діти отримують домашні завдання онлайн, і вони будуть виконувати домашні завдання. А взагалі, то, ну, карантин він потрібен, тому що ми наприклад, тільки відхворіли, син у мене ще хворіє, ми ще вдома. От, карантин, ну, він потрібен. Карантин у школах триватиме до 1 лютого. Епідемії в місті немає, говорить заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк. Епідемічна ситуація захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує епідемічних показників, не перевищує порога на мінус 5
0,5%. Тобто на четверту неділю цього року епідпоріг не перевищений. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що є підстави для того, що в нас в місті є епідемія, на даний момент немає. Як в подальшому буде розвиватись ситуація, то ми будемо знати. Управління охорони здоров'я щонедільно, щоденно ми моніторуємо ситуацію із захворюваності. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І в Україні згадують героїв Крут. У столиці біля пам'ятного хреста, що на Скольдовій горі, урочистим маршем крокували воїни почесної варти. Квіти до пам'ятника принесли посадовці та ветерани АТО. Загиблих крутянців шанували хвилиною мовчання. Сьогодні о 18:30 на Соборній площі відбуватиметься марш до Дня вшанування пам'яті героїв Крут. Організатори говорять брати з собою друзів, державні прапори, стяги національно-визвольної боротьби. Триватиме смолоскипна хода до 21 години. І з 1 січня 2019 року в українських центрах зайнятості почали працювати кар'єрні радники. Що це за спеціалісти, дізнавались наші журналісти. Скажіть мені, будь ласка, як ви відвідали роботодавця, який результат вашої співбесіди? На даний момент я пообщався з роботодателями. Є кілька варіантів устройства. Я зараз розглядаю один із них більш детально. Антон Ігнатенко 2 місяці перебував на обліку у Миколаївському міському центрі зайнятості. Цього разу у нього завершальний візит до кар'єрного радника. Антон Ігнатенко обрав для себе бажану вакансію. Мені дуже допомогли. Я буквально під кінець 18-го року прийшов оформлятися. Дуже все доступно пояснили і надалі допомагали, консультували з питань працевлаштування. Наразі ось у найближчому майбутньому питання працевлаштування буде вирішено. Протягом січня кар'єрний радник Лариса Ткачова слідкувала за ходом працевлаштування Антона Ігнатенка. Окрім нього, до неї кожного дня звертається до 30 людей. Основне завдання кар'єрного радника – це якісне дослідження особливих потреб, індивідуальності кожного нашого клієнта. Ми вивчаємо його ситуацію, ми аналізуємо його уявлення про себе, його можливості, його якісь думки і плани. І на підставі цього планується робота кар'єрного радника по працевлаштуванню особи, по залученню до якихось профінформаційних, проконсультаційних інших заходів. Усього в Миколаївському міському центрі зайнятості з 1 січня працює 7 кар'єрних радників. За кожним із них закріплені безробітні. За результатами зустрічей затверджують індивідуальний план працевлаштування, якого має дотримуватись клієнт. Сьогодні філії розпочинали працювати в цьому році з єдиною метою, з єдиною ціллю, щоб збільшити і зробити акцент саме на соціальних наших послуг, для того, щоб покращити співпрацю з нашими роботодавцями і покращити співпрацю з нашим клієнтом, тобто з шукачами роботи. З цією метою ми дійсно ввели таку категорію, як кар'єрні радники. Єдина мета і ціль кар'єрних радників – це індивідуальний підхід до кожного шукача роботи, який звертається за допомогою до наших фахівців. Спочатку 2019 року в місті Миколаєві за допомогою кар'єрних радників працевлаштувалось 488 осіб. Нагадаємо, щодня 113 людей в області отримує статус безробітного. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.